Після минулого мого сольника багато людей казали мені, що я зміг цим сольником допомогти цивільним краще зрозуміти військових, трошки більше привідкрити для цивільних ось цей військовий світ. І я думав, як цим сольником зробити це ще краще, зробити це ще більше. І саме тому сьогодні після концерту на виході будуть роздавати повістки. Якщо ви купували квитки онлайн, перевірте електронну пошту, там вже мали прийти. Ви могли помітити фотографа, фотографиню ми сьогодні найняли, ось вона фіксує цей вечір. В кінці можете підійти, сфоткатись тут одразу на військовий квиток, щоб ми не втрачали час, і все, на учебку, вже пора. Ну, нема времені. Тому що допомога – це гарно, донати – це чудово, зброя – це прекрасно, але Збройним силам потрібні люди. Розумієте, люди – найцінніший ресурс. І я б дуже хотів якось допомогти з цим. Я б дуже хотів поїхати у великий благодійний стендап Україною, проїхатись містами, щоб в кінці викласти пафосну фотографію на фоні повного залу із підписом «Під час всеукраїнського благодійного туру Сергія Ліпка було зібрано понад 10 тисяч мобілізованих для Збройних сил України. Попереду європейський тур». Це жарт, якщо що. Я жартую. Ну, я розумію, що ви розумієте, але я не хочу, щоб хтось весь концерт сидів і такий... Тут є чорний вихід, якась витяжка, не знаю. Хоча не вам мені це розповідати. Ну, відверто кажучи, що я вам можу сказати? Ви розкупили квитки на цей сольник буквально за кілька годин з початку продажу. І кого я обманю? Ну, частина з вас суперволонтерить, донатить на армію, вже заклала останнє майно на ЗСУ. Частина з вас безпосередньо зараз перебувають в ЗСУ, воюють в ЗСУ. Ну, мені просто дуже важко уявити, що десь є людина, яка максимально дистанціюється від війни, нічого не робить для перемоги, в перші хвилини продажів купує квиток на мій сольник, щоб потім ходити і всім розповідати, був на концерті Ліпка, відчуття провини 1.5 години. В такому разі себе чувствував, треба взяти друзів побільше, всім разом посмакувати це. Ні, ну, в жодному разі, вся ця тема з повістками, вона така анекдотична. І я не ставлю багато на повістки. Тому що, якщо людина досі не мобілізувалася, якщо людина досі не розуміє, що потрібно піти, стати на облік, повістка нічим не допоможе. Ну, невже десь є людина, якій вручить повістку, і вона така, а що случилось? Війна? А це воно, та бахкає, да? Оце, бачите, інтернет не проплатив. А? Треба активніше жити соціальним життям. Я нічого не можу сказати з цього приводу, тому що я сам активно ухиляюся від повісток. Нещодавно мені прийшла третя повістка за час повномасштабного вторгнення. І ну, я ціную те, що робить мій військомат насправді. Тому що, знаєте, це такий термін, коли ти перебуваєш мобілізований, потім якийсь час перебуваєш на фронті, комусь видають медалі, нагородну зброю, грамоти. Мені подобається, що Києво-Святошинський військомат гідно оцінив мій вклад в обороноздатність і вручив мені повістку. О. Це гідно. Ну, це вже третя повістка, тому можна вважати, що я повний кавалер повісток Києво-Святошинського військомату. Вони в мене... Причому, я ж теж вирішую кожен раз це питання. Коли я був на БРЦ на Сході, позакрайній раз, коли вони мені присилали, я зв'язався з ними, і вони попросили мене відправити документи в електронному вигляді їм на месенджер, який підтверджує, що я перебуваю на службі. Я відправив, і вони попередили, що вони одразу видалять, бо це містить таємницю, і вони не хочуть залишити цифровий слід, і я такий, які професіонали. Я ж думав, вони якби... збережуть і видалять. І я знаю, як це було. Я служив в армії, я впевнений, там посадили солдата, якому сказали, дивись, твій план на день простий. Отримуєш документи, зберігаєш документи, видаляєш документи. Отримуєш, зберігаєш, видаляєш. Поняв. Отримуєш, видаляєш. Скажу, що не присилав. Летить третя повістка мені. І на цей раз я вже був в Києві, і я міг вирішувати це питання особисто. Я беру всі свої документи і пасивну агресію,
і їду в військкомат. Приїжджаю в військкомат, там, знаєте що, зачинено. Дзвоню їм в домофончик такий, мені кажуть, що ви хочете? Кажу, хоч встати на облік. Вони кажуть, сьогодні на облік не можна. На облік у нас вівторок-четвер з 9 по 13. Я не знаю, звідки беруться ці легенди про телеграм-канали, де роздають повістки. Оці відео, де хлопчиків доганяють на вулиці, фуряку кидають і на фронт усіх зразу, і на фронт. Ну, точно не в моєму військкоматі, якщо що. Хоча не виключено, що вони саме тому і працюють вівторок-четвер. З 9 по 13, бо решту часу вони такі «прогрівай фуру». Поїхали ловити на вулиці. Я ж, ну, я ж бачив це відео. Я бачив відео, де нібито люди в військовій формі наздоганяють хлопця, ловлять його щось, закидають, кудись везуть. І, ну, це жахливо, тому що, ну, я б не хотів служити з такою людиною. Я б не хотів служити з людиною, яку наздогнали і привезли мою військову частину, бо, по-перше, навряд чи в нього є прям мотивація служити, по-друге, його наздогнали. Я б хотів служити з тим, кого не наздогнали. Чудова фізична підготовка. Конкретно в цьому відео, яке я бачив, я б хотів служити не з тим хлопцем, якого наздоганяють, а з іншим чоловіком, який на задньому фоні отак стоїть в тіні автобусної зупинки. І такий просто спостерігаємо. Не робимо зайвих рухів. Ну розвідник, гляньте, ну. Але з цим можна якось миритися. Найважче морально, коли в суспільстві службу в Збройних силах, війну починають сприймати як покарання. Покарання, о, злочинці, в Бахмут їх, туди, в Бахмут. В Бахмут це дуже неприємно, бо ну, це дуже серйозне порушення прав людини. Ви взагалі подумали про людей, які мають сидіти? Ну, це ж порушує їхні права, розумієте? Ну, не всі народжені воювати. Хтось народжений сидіти. От, якщо всі ті, хто мають сидіти, зараз підуть воювати, то хто триматиме тюремний фронт? Кожен має займатися своєю справою. Що ви хочете, щоб країна без нардів і саморобних ікон залишилась? Хто на що вчився? Ні, ну, культурний фронт, економічний фронт – це все є. І це все класно. І це дуже класне визначення. Тому що дійсно війна, вона не тільки в окопі. Вона відбувається і в інформаційному полі, і в політичному. Але важливо, щоб коли люди використовують термін фронт, економічний фронт, культурний, вони розуміли, що фронт насправді лише один і жодним чином не порівнювали інші фронти із реальним фронтом. Фронт один, не порівнюйте економічний фронт зі справжнім фронтом, тому що не розказуйте, як важко на економічному фронті, бо я був на економічному фронті, я воював на економічному фронті, я ветеран, розумієте? Я воював у складі підрозділу 9003, ФОП, третя група. Спрощена система оподаткування, ого. Чудовище, культурний фронт. Мені подобається підтримка міжнародної спільноти. Це, погодьтеся, дуже класно, коли Анджеліна Джолі приїздить в Україну. Це дуже класно, коли Орландо Блум приїздить в Україну. Але я мушу визнати, що значно більше, ніж підтримка таких зірок, як Анджеліна Джолі і Орландо Блум, мене мотивує підтримка таких зірок, як Світлана Лобода, Ані Лорак. От. Ну, тому що, розумієте, у Анджеліни Джолі все добре в житті. Від того, виграє Україна чи програє, в неї нічого не зміниться. Вона захотіла підтримати, вона приїхала. Інша справа – Світлана Лобода. Тому що, якщо Світлана Лобода повертається в Україну, то на рахі явно все хірово. І вона прям вривається з ноги зараз в інфопростір. Я не дивився інтерв'ю із нею, я подивився таймінги основні до інтерв'ю. І якщо всі таймінги Світлани Лободи звести до одного простого запитання в цій інтерв'ю, то воно звучить приблизно так. Світлана, а де ви зараз? Я? В Україні. С'їбалася криса. Реалізую своє право на охуєнне життя. Хочу пожити в комфортній психологічній обстановці.
Лободикліп український вже є, нічого собі. І там вона така, от так робить. Вона така, ту-туч, типу, все, ми свої, дивіться, хахли, от так от, все, як ви любите. Блін, ну, шановна Світлана Лобода, те, що ви зробили отак, це жодним чином не говорить про те, що ви прям стали патріоткою. Все, про що це говорить, те, що концепцію вашого кліпа займалися не банда Едженсі. І це чудово. Чудово, коли наші зірки їдуть за кордон, коли вони виступають, коли вони допомагають тим, що виїжджають, збирають кошти і донатять на Збройні Сили. Це класно. У нас є талановиті виконавці, виконавиці. Але погодьтеся, в нас також багато селєб, які можуть допомагати тим, що виїжджають за кордон і не повертаються. Подумайте. Повномасштабне вторгнення – це ідеальна можливість зараз гуманно і назавжди позбавитись Михайла Поплавського. Просто робимо великий всесвітній тур Михайла Поплавського в підтримку ЗСУ. Всі краї, 220 країн, всі міста, всіх країн, в один бік його туди, отак. Як Voyager 1 відправляємо. Щоб через 10 років він дзвонив і такий, алло, можу повертатись? І ми такі, ні-ні, Міш, війна тут, стріляють. Я ціную цю підтримку. І коли я кажу, що економічний фронт відрізняється від реального, це дійсно так, але я жодним чином не хочу знецінити досвід цивільних людей, тому що вам також важко. Це дуже важко, я згоден. Це дуже важко. Це ні в яке порівняння не йде із тим важко, яке на фронті, але це не означає, що ви прям живете кайфове життя. І я не уявляю, як було б взагалі служити без вашої підтримки, без ваших постійних донатів, без ваших зборів. Я зараз поясню, скільки особисто я викачав грошей із цивільних людей, які... Вас посмішило слово «викачав»? Нашаманив. Ну, типа, відмив. Ні, давайте я поясню. Просто дійсно, потреби на фронті потрібно постійно є. І наскільки я був в аеророзвідці, щоб розуміли, наскільки от «Мавік» – це розхідний матеріал на фронті, у серпні 22-го року я прийшов в аеророзвідку, і прекрасна спільнота Твіттера, Інстаграму, всі мої підписники і підписниці, за що я їм безмежно вдячний, задонатили мені на мої перші два дрони, які ми вирішили назвати на честь мультсеріалу «Злюки Бобри». Ми назвали їх «Дегет та Норберт», бо так прикольніше, ти прив'язуєшся. Норберт був втрачений під Ребом ще на Харківщині. Дегет дуже довго воював, був велика умнічка, але потім його посадили антидроновою пушкою. І так ми почали збирати на друже пеньок. У мене з'явився друже пеньок, який робив феноменальні речі. Друже пеньок кидав воги, був прострелений, завжди повертався, але, на жаль, також був втрачений в грудні в Бахмуті. Після цього мені довелось заходити в Вікіпедію і гуглити другорядні персонажі мультсеріалу «Злюки Бобри». Не знаю, чи частий це запит Вікіпедії, але після цього у мене з'явилися Челсі та Стейсі. Хто знає, хто це такі? Хто це? Ми розділилися. Частина каже «сестри», частина «дівчата». І правильна відповідь – це сестри. Якщо що, вам має бути соромно. Це фанфік якийсь був. Челсі та Стейсі. Челсі – феноменальна. Челсі була багато разів в ремонтах. Її збивали, в неї стріляли. Вона поверталася з ремонтів, знов літала. Стейсі, на жаль, збили її, просто прострелили і все. І запахло тим, що треба купувати барі та тракі. Ви вже навіть не пам'ятаєте, хто це. Уявляєте, наскільки глибоко я заліз в цій Вікіпедії. Баррі – це такий великий ведмідь, який співає джаз. Тракі – це велика миша, яка на фурі, якщо що, їздила. Не прив'язуйтесь до Баррі, він також був надто важкий, щоб літати над вагнерами. Ми втратили Баррі, і зараз по факту є Тракі і Челсі, і мені не хочеться віддавати Челсі на війну зараз. Я прив'язався до дрона, розумієте? Я влюбився в цей дрон. Я хочу поставити її на поличку. Вона стільки всього пройшла. Я так люблю Челсі. Я хочу після завершення війни показати Челсі Париж. От. В
підняти її над Парижем, щоб у неї в хомпойнті просто відбилося, що вона в Парижі. Я впевнений, вона така: Серьог, це якийсь спуфінг координат, да? Ти, ну, ти мене найобуєш, ми опять Бахмуті, да? Це не може бути правдою. Я, якщо чесно, певною мірою зараз заздрю людям, які зараз будуть мобілізуватися. Прикольно. Ну, слухайте, вже якийсь такий час, коли для цього є певне фундамент, підґрунтя. Відчувайте, підґрунтя. Час, коли більш-менш стабілізувалася ситуація на фронті, час, коли ти можеш поїхати в воєнторг і купити щось в воєнторзі. Уявляєте, мені досі дико, що я приходжу в воєнторг і кажу, є берці 43-го розміру, і мені не сміються в обличчя. Типу, а мені приносять берці 43-го розміру. Тому що, коли була, починалась повномасштабка, це було так, ти їдеш в воєнторг, там стоїть черга 800 метрів до входу в воєнторг, виходить власник воєнторгу і каже, все розпродано, осталось тільки пара берців, 32-й розмір. І ти такий, я беру, повішу місто підсумків, отут буду, бо підсумків, бо що робить? Пройшли часи, коли всі не розуміли, що взагалі відбувається, цієї шизи, коли вас в теробороні постійно накручують якимись страшними речами, шикують і кажуть, значить, мужики, дуже небезпечно, в Київ зайшла бурятська ДРГ. Бурятська ДРГ, вони повністю замасковані, заходять зараз в магазини, купують просто їжу для своїх там постійно і, ну, злилися просто з людьми. Ми кажемо, так це ж буряти, ну... Якби їх можна викупити. І нам кажуть, чувак, вони в нашому пікселі, понімаєш? Вони всі в нашому пікселі, ти не викупиш. І ми такі питання те саме, вибачте, це буряти. При всій повазі вони виділяються. І якийсь найрозумніший з командирів каже, так вони теж не долбойоби, тому що вони балаклави одягають. Головний убір, який демаскує все, окрім очей. Цікаво. Вони теж не довбойов, вони в магазині не рублями платять. Карта й мір, ну. Розумієте, цей накрут пройшов. І справді, я думаю, що люди, які мобілізуються зараз, саме зараз, їм буде найкайфовіше, тому що вони будуть як молодша дитина в родині. Їх будуть любити найбільше, тому що держава вже навчилася на помилках старших дітей. От, це вже будуть краще любити, краще навчати, я думаю. Можливо, західні іграшки якісь їм дадуть. Я жодним чином не жаліюся. У мене все добре. Я от в цій родині, я середня дитина, якщо що, у мене все нормально. Я завжди пам'ятаю, що є найбільш несправедливе ставлення до старшої дитини, які дісталося найбільше, найгірше, це ветерани АТО. Які, виявляєте, люди, які з 14-го року воюють, я приїжджаю зараз, і всі такі, безкоштовна кава, господи, бережи вас Господь. А тут ти приїжджаєш, концерт Басти в Києві, Ілля Кива, ОПЗЖ, і при цьому всьому ти навіть... Мені приємно, що тобі подобається, братан. Тільки мені. Блін, і я, добре, що є ветерани АТО, щоб, якщо що, ти потім казав, я заапрувив ці жарти, не канцеліть його. Тому що, дивіться, це люди, які 10 років воювали на війні абревіатур просто. Коли ти такий, я воював в АТО, потім я воював в ООС, потім я воював в СВО. Я думаю, якщо почнеться Третя світова війна, ці люди будуть щасливі, тому що, наконець-то, блядь, всі називають це війною. От, наконець-то настала ця мить. І є ще один суб'єкт в цій родині, якого дуже важко охарактеризувати. Це, вони завжди були, це солдати строкової служби. Я не знаю, як пояснити їхню роль в цій родині. Солдати строкової служби, вони ніби Гаррі Поттер в родині Дурслів. От, вони якби є, але не те, щоб хтось їх сильно любить і поважає. От знаєте, вони живуть оце під сходами десь в якійсь комірчині. І це, ну, мені дуже, я дуже співчуваю дійсно строковикам. Людям, багато з яких мали піти на дембіль, які відслужили 18 місяців, мали демобілізуватися в березні 2022 року, і прийшла повномасштабка. І, звісно, я давно не був на строковій службі, я не знаю, як там, з моменту, коли я служив, все кардинально змінилося. Як мінімум, зараз у них втричі більша заробітна платня стала, ніж та, що була у мене. Проблема лише в тому, що моя була 150 гривень в місяць.
Це чуваки, які отримують 450 гривень в місяць і досі перебувають на службі. І ви знаєте, як важко переслужувати на строковій службі? Наскільки важко? Я поясню на прикладі, коли в 16-му році я був на строковій службі і Джамала перемогла на Євробаченні, я був шалено щасливий. Коли в 17-му році виявилося, що Євробачення через це буде в Києві, і оскільки я служу в протиповітряній обороні водієм номером обслуги, професіоналом, який має, якщо що, захищати повітряний простір Києва на час Євробачення, і через це мій дембіль можуть перенести на 3 тижні, я ненавидів Джамалу. Я такий, могла б сфальшивити пару раз десь, я хочу додому, от настільки. І причому така тенденція, що завжди, коли я на службі, Україна виграє Євробачення. От. Це не означає, що мене постійно треба брати на службу, але я пам'ятаю, коли Калуша виграли, я такий, о, ніякого дембіля, Серег, все. Ти тут на роки, а чуваки служать. І я не знаю, яка вона зараз, строкова служба. Я не знаю. В часи, коли я служив, була максимально маразматична. Це просто було... Ми займалися стройовими прийомами, наприклад. Стройовий прийом. Ви стоїте, і вам кажуть, розійтись! І ви маєте за 2 секунди розійтися. По сторонам розбігтеся. Кажуть, вставай! І ви встати за 2 секунди. Розійтись! Розійтися! І якщо ви повільно розходитесь, вас змушують відтискатися від полу. І в момент, коли я запитав, а навіщо? Ну, чому треба розійтись, розбігатися отак? Мені на серйозним просто обличчі командир сказав, да? А того, що якщо снаряд летить, ви строєм стоїте, снаряд у вас летить, командир бачить, що він летить. І він каже, розійтись, і ви розійшлись. І він розірвався, і всі цілі, а так всі померли. І я такий, господи, ну я ж не був на війні, я такий, звучить логічно, це цілком логічно, це так і має бути, напевно. Я не знаю, до якої війни мене готували. Невже вони думали, що ми просто в колону по 3 йдемо штурмувати? В колону по 3, нога в ногу, рівняння в колонах і шеренгах, ротну пісню, запіє, вай! Щоб просто росіяни сиділи і такі, я не вірю своєму щастю, стріляй прямо в скупчення. Але не все так просто. Командир бачить цю міну. Розійдись! От чим я займаюся, розумієте? Я так заздрив тоді ветеранам АТО, людям, які були на війні, які були контрактниками і приїжджали на ротації, тому що їм кажуть, заступаєш в наряд. І він стоїть і такий, з яких хуйов, братан? Я був на війні, чувак. Я не буду нічого робити. І я такий, господи, який він бунтар, який він молодець. Він має всі права на це. Якби я так, я б так само робив взагалі. Я так мріяв бути таким. І от я повертаюся з Бахмуту. Мені кажуть, заступаєш завтра в наряд. І я такий, скільки до скільки. Наряд. Я не хочу прям повністю критикувати строкову службу, бо в ній є плюси. Я мушу визнати, строкова служба дійсно готує тебе до війни певною мірою. Просто це... Ви також це чули? Все нормально? Звук пишеться, все гаразд? Бать, страшно було. Я просто, коли чую різкі звуки, не чую, коли мені кажуть, розійдись! Я... Строкова служба корисна і готує тебе до війни, просто потрібно правильно це розуміти. Вона готує тебе за специфічною методикою. Вона ніби... інструктор Міягі в фірмі «Карате пацан». Пам'ятаєте, коли він приходить, каже, навчи мене битися, навчи мене карате. І він каже, йди мий машину. Іди білий паркан. От. І в кінці він каже, я нічого не вмію, тільки білить машину і мить паркан. Він каже, ось це біління паркану, це один удар, а миття машини інший. Ти знаєш карате? І він такий, я знаю карате. От. Так само строкова служба. Тому що моїм завданням на строковій службі було патрулювання периметру в лісі. І ми отак просто вночі виходили в цей ліс. Всі йшли всією зміною патруля, там був будиночок. І ми лягали там спати всю ніч. Потім це викупали, і тому командування час від часу виходило перевіряти, чи не спимо ми в будиночку. Через це нам доводилося спати по черзі. Ми виставляли чатового, який сидів в будиночку кілька годин, поки ми спали, потім ми мінялися. Найважче було, він мав побачити офіцера, який йде з перевіркою, якщо що, і розбудити інших, щоб ми такі, ми завжди ходили, якщо що. Найважче взимку, тому що взимку замітає все снігом, і твої сліди до цього вагончику, в якому ви спите, видно. Тому треба було замітати отак от гілочками.
І я думаю, я просто вбив 18 місяців свого життя. А потім я мобілізуюся, і на навчаннях мені кажуть: отже, обладнання з постережнього посту. Спите по черзі, один постійно спостерігає. Взимку дуже важливо обмаскувати підступи до спехи, можете гілочками замести. Я знаю цю херню! Як би не було, наразі українська армія найбільш боєздатна за весь її час, і це відсилка до строкової служби не характеризує всю українську армію. До того, що я взагалі не знаю, можливо, зараз дуже добре на строковій службі, хоча сумніваюся, згідно коментарях в Ютубі. Армія неймовірна. І мене вражає те, що зараз відбувається. Мене вражає той факт, наприклад, що ми їздимо за кордон навчатися опановувати техніку. Я завжди заздрю своїм колегам, які їздять, але я мушу визнати, що я не готовий до поїздок за кордон, бо я повністю цивільна людина досі. Я зрозумів, що я цивільний, бо в фразі «поїхати за кордон», наприклад, в Британію, навчатися опановувати техніку, мені подобається тільки «поїхати в Британію». Я такий, це Біг Бен, оце сфоткаюсь біля вартового, Букінгемський палац. От, я так це бачу, я не хочу в палаці якийсь жити, там ще десь. І це так вражає, тому що багато росіян їдуть в паніці із Росії, бо бояться, що просто їх знищать українці на фронті і тікають. І в той самий час українці також їдуть за кордон, бо хочуть опанувати нову техніку, щоб знищити побільше росіян на фронті. Це дуже чудово. Уявіть, як страшно бути. Я оцінив ваш самотній оплеск, якщо що, ви великий молодець, безмежно ціную. Поставив вас в ніяку ситуацію тепер, але бачу кожного. Дістаньте руки з кишень. Руки з кишень. Уявіть, наскільки реально круто, що є якісь росіяни, які тікають в Німеччину, бо бояться українців, і живуть в Німеччині, в країні, де поряд з ними живуть українці, які навчаються на леопардах. Як важко морально. Морально існувати, коли прям треба дивитись, куди йде оця маршрутка. От, щоб не заїхати кудись не туди. Я взагалі думаю, це може бути випускним іспитом наших екіпажів. Шановні екіпажі, сьогодні у нас фінальний іспит, вогнева підготовка. 4 кілометри звідси, готель з росіянами. Покажіть, чого ми вас навчили. І я бачив багато людей на цій війні, багато фахівців, багато людей, якими я захоплююся, яких я безмежно поважаю. Але я мушу відзначити, за моєю, це суто моя суб'єктивна думка, для мене назавжди героями, справжніми титанами цієї війни були і залишаться піхота. Саме піхоті найважче в цій війні. Це чудово опановувати суперсучасну техніку, класні штуки, це корисні люди. Але саме піхота, оці звичайні мужички в окопі, для мене просто герої. Я поясню, через що, тому що коли я був бойовим медиком, мені сказали, бойового медика знімають першого, бо в нього рюкзак – це пріоритетна ціль для ворога. Я бачив, як готують снайперів. І снайперам кажуть, снайпери – пріоритетна ціль для ворога, вас будуть накривати усім, будьте дуже обережні. Я спілкувався з артилеристами, яким кажуть, артилерія – пріоритетна ціль для ворога, ви стріляєте, ви боги війни, контрбатарейка спрацьовує, зроблять все, щоб накрити вашу гаубицю 3-7. Я бачив, як готують аеророзвідників. Ви – очі артилерії, за вами – ви пріоритетна ціль, за вами полюють всі, якщо вас викуплять, все будуть кидати просто в вас. І це дійсно правда. Це дійсно так. Так і є. Так кажуть всім, окрім піхоти. Піхоті нічого не кажуть. Їм кажуть копати вниз, і в них летить вся херня. Вони не пріоритетна ціль, але в них летять кулі, снаряди, абсолютно все. І я вражений тому, що це люди зі сталевими яйцями, бо я в аеророзвідці, я не на нулі, я не літаю з нуля. Я літаю трошечки далі. І коли мій екіпаж палить російські якісь розвідники, його накривають, і якщо при цьому ми виживаємо, я не повертаюся в ту точку, з якої літав найближчими тижнями. Знаєте, що робить піхотинець після обстрілу? Він вилазить з цієї нірки своєї лисячої внизу, закурює сигаретку і такий, побачимось через півгодини. Ти знаєш, де мене шукати. І піхота – це прям звичайні люди, діди, розумієте? Багато дідів в піхоті. От прям діди, якими я захоплююся. Я воював, коли я був в піхоті, в моєму підрозділі був мужик,
який казав: «Хлопці, як будете їхати в Краматорськ, купіть, пожалуйста, мені крем, який фіксує щелепу вставну, бо я боюся, що від прильотів, від цієї вібрації випаде щелепа. Розкажіть йому, хто народжений, хто не народжений для війни». Розумієте? Діди – феноменальні люди. Я з дідами дуже приємно воювати, в них завжди купа класних історій, вони просто двужильні. І зате з дідами дуже погано жити в побуті, якщо що. Раджу вам, в одному окопі з дідами – супер. Просто жити в одному будинку з дідами – жахливо. Бо діди – не найкращі співмешканці, якщо що. Як мінімум через те, що діди повністю зневажають такий соціальний конструкт, як навушники. Це не треба. Це просто, якщо у вас просто в кімнаті, де ви живете, є два діди, і один з них починає дивитися відео, очевидно, це буде без навушників, інший ввімкне своє відео. І коли дід номер один побачить, що йому погано чутно через діда номер два, він не буде думати, може вдіть навушники. Він зробить гучніше свою штуку. І дід номер два зробить так само. Саме тому для мене важливо, щоб ми максимально закрили питання по Росії саме зараз, саме на цьому етапі, не йшли на якісь невигідні мирні перемовини, тому що очевидно, що Росія просто виграє час, їм просто треба перегрупування. Якщо зараз ми підписуємо якийсь мирний договір, ніколи не нападу, то буде напад знову, буде через кілька років, кілька десятків років, і це буде жахливо, тому що мені знов доведеться йти в військкомат, але вже тоді я буду дідом, розумієте? Тоді вже я буду дідом без навушників. Піду в цей Києво-Святошинський військкомат, який проїбеться, як завжди, десь. Буду шукати його, прийду, і мені будуть казати: «Блін, дід, ти що, воювати прийшов? Ти коли воював ще? За часів мавіків, напевно». Я такий: «Це Челсі». Я показував їй Париж. І я просто, як мінімальні вимоги цивільним, які досі не мобілізовані, поставив би одне просте прохання. Будь ласка, спробуйте не помирати через херню. От. Просто зараз найгірший час, щоб казати: «Спорім, пригну щучкою з мосту». Не треба, благаю, харчуйтеся, обмежуйте вживання дуже жирної їжі. Благаю, не треба, переходьте тільки на зелене світло дорогу, якщо що. Бережіть себе, щоб якщо росіяни раптом знову будуть під Києвом, було кому взяти у той автомат з КамАЗу. Будьте обережні, стежте за здоров'ям, проходьте обстеження за можливості, вакцинуйтеся. Дуже важливо, робіть вакцини, якщо є можливість. Тому що, якби це несправедливо не було, але наявність війни, вона не відміняє усі хвороби, які були до цього. Здається, типа рівень небезпеки в твоєму житті має бути постійним, Серега. І якщо є снаряди, немає ковіду, наприклад. Ні, є. Я поясню вам на простому прикладі, на елементарній історії. Коли ми були в Бахмуті в грудні 22-го року, вони вже були бої на підступах, я літав з крайніх будинків, і з нами прибилася собачка. Дуже гарний песик, дуже чудовий, в неї лише один був недолік, вона була контужена. Це розповсюджена проблема серед тварин на фронті, вони можуть бути трохи неадекватні через прильоти. Це милий песик, який виляє хвостиком, він чудовий, але як тільки він бачить свій хвіст боковим зором, вона така... І отак починає бігати впродовж хвилини десь за ним. В іншому – чудова собачка. І одного разу я просто сів щось поїсти, я їв свій сухпай, відволікся. Вона підійшла і лизнула моє ложко. І я міг би брехати вам, що не було води поряд, не було антисептика, але я просто продовжив їсти, тому що, ви бачили цю собачку, я б її докрестілував. Просто для мене честь їсти з нею з одної ложки. От. Це додає якоїсь активності. І все в мене було чудово. Я жив своє прекрасне життя, а потім приходять хлопці із суміжного підрозділу і кажуть: «О, обережніше з цією собакою, в неї сказ». Який передається через слину, якщо що також. І я дивлюся і кажу: «В неї немає сказу, хлопці, не вигадуйте». Вони такі: «Подивись на неї». І вона... Я прям дивлюся і думаю... Прям, може, і є. Я оптиміст. Я ці думки відганяю від себе. Я кажу: «Немає сказу. Що ви мене накручуєте? Немає сказу». Але всі вже відчули оцю слабину в моєму серці.
ІБР-ка перетворилася на мій суцільний булінг. От всі, кожен день всі приходили і казали, прикинь, як тупо воювати в Бахмуті і вмерти від сказу. Як неприємно, Серега, ох, не пощастило. Я, вже приходили люди з інших підрозділів, там просто паролі на цей день в Солидарі були «Ліпко сказ». От всі вже розуміли, що відбувається. Я кажу, немає в неї сказу. Я тримав свою лінію, я був впевнений. Я вірив, що в неї немає сказу, читав симптоми, там страшно, там параліч, воно не лікується. Це найстрашніша хвороба взагалі. Переконував, що в неї немає сказу. І здався тільки в момент, коли поплив мій побратим, який в якийсь момент такий, Серега, я пив з тобою з одної кружки. І його мені вже було шкода, тому ми, значить, в день, коли ми не працюємо, їдемо в місто Костянтинівка, прифронтове, лікувати сказ. Ми приходимо в лікарню, ми стоїмо в велетенській черзі. Виявляєте, що таке лікарня в прифронтовому місті? З якими проблемами туди приходять люди? Ми заходимо, там сидять лікарі, максимально втомлені, вони щось пишуть, вони навіть не підіймають очей. І я кажу, треба вакцинуватися від сказу. І вони, не підіймаючи очей, монотонно кажуть мені, глибина укусу. І я кажу, не було укусу. І тут вони вже підіймають очі і такі, а що? І я кажу, був слиновий контакт з собакою. І вони такі, що, блін, чувак? Чим ви там в Бахмуті займаєтесь? Це того журналістів не пускають. І я почав їм пояснювати, ми почали розбиратися. Там складна схема, треба, коротше, колоти, але неможливо мені прямо схему цю дотримуватись. Я показав їм відео собачка, вони кажуть, та в неї не сказ, вона контужена. Ми якось почали розбиратися. І мені дуже пощастило, тому що мене вони відпустили, коли були ще на критичному рівні гніву. Бо як тільки я пішов, вони кажуть моєму побратиму, у вас що? Пив з ним з одної крошки, бля. Тоді ми побачили сказ. Тварини розпаюють тебе на фронті, вони живуть з тобою. Зі мною жили вже всі типи тварин, здається. Рекорд – це козел. З нами жив козел. Ми звали його Алькозліно. Алькозліно був чудовий, завжди зустрічав нас, їв сушене манго, він прекрасний. І це неоцінена психологічна допомога, тому що, уявіть, що починається обстріл, і ти наляканий, тікаєш від обстрілу, біжиш, і отак боковим зором помічаєш Алькозліно, який поряд з тобою, всіма чотирма отак от. Спотикається, кувиркається, котиться по сходах в той підвал. Алькозліно чудовий, і... Але це веселі історії, які ти можеш привезти з Бахмуту. На жаль, таких небагато. На жаль, це страшно, це жахливо те, що відбувається в Бахмуті. Я жодним чином не хочу знецінити. Я просто розвідник, який там був. І дійсно люди, які там стоять, це титани, і піхоти титани, і кожен, хто до цього причетний. Ну, я не хочу знецінювати аеророзвідників в той самий час. Це дуже страшно і дуже... Якось ти не хочеш драматизувати цю історію, але коли лікарі сказали... Якщо ви прям так накручені через цей сказ, то можете забрати собаку до себе, і якщо вона за 6 днів не помре, то в неї немає сказу. І це той момент, коли ти не знаєш, хто довше проживе. Ти чи собака. Ти не знаєш, як... Ти змушений думати цинічно. Ми вивозили багато тварин з зони бойових дій. Зокрема, крайня тварина, яку ми вивозили, це кішка. Ми знайшли кошеня, пацани знайшли в розваленій хаті. Ледь живе, малюсіньке кошеня. Воно віслоуха і британець. І я зрозумів, що я точно прилаштую його людям. Його точно хтось забере. Я забрав його до нас на тиловий пункт. І я не міг робити пост про те, що от кошеня привезло в кінці ротації, бо вся ротація була попереду, розумієте? Я не хотів ставити людей, що вже будуть розраховувати на це кошеня в ніякове становище. Щоб вони накупили ліжечко для кішечки, що ще, і потім такі...
Алло, з ліпком, звісно, неудобно получилось. Той снаряд, хто ж міг подумати? А що там по котику? А котиками домовлялись, просто привезуть чи ні. І він жив з нами впродовж півтора місяці. І я прив'язався до нього настільки, що я вже залишив собі цього котика. Єдине, що це вже не мій котик. Він був мій десь там на Бахмуті. Коли я його привіз в Київ, це вже все. По-перше, це кішка виявилося. По-друге, перейменували. Бо, дивіться, його звали Бамбас. От... Це кіт Бамбас, гордий бахмутський кіт Бамбас. Причому, правильно казати, не Бамбас, а Бамбас! Отак, отак береш його отак за шкірки, так Бамбас! І він такий, ну, це бойовий кіт. Це совіньйон у нас. Це у нас совіньйон, вона вже така київська левиця з усіма щепленнями. І це так знецінює твій креатив насправді. Тому що скільки ми з пацанами не привозили тварин людям, нам люди кажуть дякую, але завжди перейменовують, завжди. Ми привезли кота з геніальним іменем Кацап. Ну, прикинь, в тебе кіт Кацап, типа Кацап, ну, прикинь. Марсель. Торпеду привезли. Торпеда — це взагалі ганьба. Чікі-пук, ну, чікі. Ну, ви розумієте, зібралися, значить, Бамбас, Кацап і торпеда. Ну, тут пахне порохом. Значить, Савіньйон, Чікі-пук і Марсель сидять. Ти приємно, ти ж щось вкладаєш, ти робиш. Я довгий час жив в достатньо російському середовищі. Я в російському інфополі. І як і багато людей, які зараз воюють на фронті, люди, які свідомо навчилися читати, розбиратися, вчити історію і зрозуміли, хто є Росія насправді. І я насправді дуже пишаюся, що в якийсь момент до мене просто дійшло, я перейшов, я почав щось робити, переходити на українську, я почав формувати свою активну громадянську позицію, більше дізнаватися про злочини Росії і рухатися в цьому напрямку. І для мене зараз... найбільше страх повернутися до того, що я починав. Для мене, дивіться, є у Миколи Вороного така поема «Євшан Зілля» називається. Колись вона мені подобалась, зараз це моє жахіття. В чому її суть? Там, значить, хлопця вивозять зі степу в дитинстві, і потім він живе в іншому середовищі, і там дослівно час минав і став помалу рідний степ він забувати, край чужі звичаї, як за рідні вважати. І йому кажуть, повернися до коріння, братан, згадай, ким ти був. Він такий, не пам'ятаю. І йому дають Євшан зілля понюхати. Він нюхає такий, все згадав, вертаємося. Типа, отака історія. І для мене зараз таке жахіття, що я в якийсь момент повернуся до... Мій кошмар, це я сплю, і якийсь у мене сольник, дуже класний україномовний, і тут Путін встає і каже, Сергій, що случилось? Ну, Сергій, все ж було так хорошо, вспомні свої корні і дає мені понюхати, знаєте, оцю мазь-зв'яздочка отак. Вспомні, Сергій, як хорошо було. Я такий, о, господі, мальчишки-кадети, і отуда, ну, розумієте? Мій найбільший страх зараз просто зрадити якимось своїм переконанням. Це мій кошмар, який мені сниться. Але в той самий час я радий, що в мене було таке минуле, з російщини минуле. Саме за рахунок цього ти більше розумієш росіян, їхній хід думок, ти розумієш, як з ними воювати, як з ними бути. Я з дитинства мріяв воювати, бо я ріс на російській пропаганді, я мріяв воювати з дитинства, але чомусь мріяв воювати або в Афганістані, або з німцями. Ну, ще хотів з Дарт Вейдером воювати, от, але це вже під західну пропаганду попав трошки. Не знаю, звідки це взялося. Але завдяки цьому я, здається, розумію тонку російську душу. Завдяки фільму «Дев'ята рота», який дуже довго був моїм улюбленим фільмом. Це фільм, який ви, можливо, напевно, дивилися про Афганістан. Значить, там була «Дев'ята рота», їх забули на їхній висоці, їх там всіх знищили, окрім одного бійця. І він уїжджає в кінці. І в кінці, значить, там найліричніша сцена цього фільму – це грає сентиментальна музика. Він виїжджає на броні з Афганістану, і він каже свій монолог, який я чомусь досі пам'ятаю. І цей монолог саме розкриває для мене росіян як націю, який можна ссати в їбало і продати все, що угодно. Він каже дослівно, тоді ми ще не знали,
що в суматохі виводу огромної армії нас просто забили на цій висоті. Ми многого не знали. Ми, 9-я рота, уходили з Афгана. Ми победили. Потім грає ти такий, 9-та рота, воювати! Але давайте розберемо цей фрагмент. Ось що він каже дослівно. Тогда мы еще не знали, что в суматохе вывода многотысячной армии нас просто забыли на этой высоте. Тобто, ты свідомо кажешь, что вы, все твои побратимы загинули не через те, что треба було воювати в Афганистане, не через те, що треба було триматися за щось, за якісь ідеї, бо, ну, проїбали, блядь, ну. Ну, з ким не? Ну, вмерли всі, і вмерли, один остався, і хорошо. Ти свідомо кажеш, що ти знаєш, що тупо хтось проїбав, і через це вони всі загинули. І після цього ти кажеш, ми уходили з Афгана, ми побіділи. Здається, якщо ви уходили з Афгана, ви проїбали. Це не може стояти поряд, розумієте? Ти просто суперечиш сам собі зараз, напряму. Ти проїбав, і ти сприймаєш це як перемогу. Ми проїбали в Афгані, ми побіділи. От, ну, і розуміючи це, ти розумієш, як працює російська пропаганда, і нам треба визнати той факт, що, ну, Росію не перемогти. Ми ніколи не переможемо Росію. Навіть коли вона вже вся розпадеться, буде жити в цьому болоті, вийде якийсь сюжет на російському телебаченні, де скажуть, що раньше граждане нашей губернии постоянно шли в туалет, проваливались и тонули в дерьме. Но благодаря инициативе нашего губернатора и его курсам по плаванию в дерьме эта проблема навсегда исчезла. Благодаря этому дерьмоплаванию мы придумали новый спорт. Мы смогли научились плавать в дерьме стилем баттерфляй, брасом. Только русские спортсмены могут так делать. А сравнится ли западная сборная по синхронному плаванию с нашей сборной по синхронному плаванию в дерьме? Мы монополисты этого спорта. Я хочу, чтобы это был единый спорт, где россияне выступают не под нейтральным прапором. Не можна, це турнікет, козліно, козел не пригай, козел, жизнь вона то, козел, братан, осторожно.